Освітяни підбили підсумки навчального року, що минув. Кажуть, вкотре місцеві школярі продемонстрували неабиякі результати. З поміж 80 претендентів на золоті медалі майже всі підтвердили свої знання. Найбільше титулованих відмінників закінчили спеціалізовану школу номер 5. Відтак цей навчальний заклад визнано кращим в Івано-Франківську. А от ученицею року стала випускниця ЗОШ номер 2 Роксолана Щербень. Ми розуміємо про те, що на сьогодні, скажімо, об'єктивно заклади освіти оцінюють знання своїх учнів, бо, власне, це пройшло через результати зовнішнього незалежного оцінювання. Прикарпатські розумники відзначилися і на всеукраїнських предметних олімпіадах третього етапу. Сумарно вони здобули майже 150 перемог. Половину з них належать саме івано-франківським учням, зауважили в галузевому управлінні. Встигають діти добре попрацювати і в позаурочний час. Упродовж року команди спортивних секцій вийшли на міжнародний рівень. Школа олімпійського резерву і спортивної гімнастики у міжнародному турнірі в Лейпцигу також посіла перше місце. Також спортсмени, наші учні спортивної школи номер 2 посіли перше місце у регбі в чемпіонаті Європи. Перше місце з баскетболу в чемпіонаті України. І наші дівчатка із школи номер 2 спортивної вибороли право брати участь у міжнародних олімпіадах в чемпіонаті світу із баскетболу. Це теж дуже знаково. Такі результати свідчать насамперед про високий рівень підготовки школярів та неабияку завзятість молодого покоління, зазначили в місцевому самоврядуванні. А за рейтингом успішності та кількістю здобутих перемог вони можуть конкурувати хіба що зі столичними вундеркіндами. За чим Київ краще? Тим, що він великий, що столиця. Якщо взяти на душу населення, і кількість дітей, і здобутки, які отримали діти, то Франківськ найкраще. Повірте мені, не кожне місто може похвалитися фіналістами і переможцями всесвітніх олімпіад. Між тим, освітяни не зволікають з підготовкою до наступного навчального року. Галузевому управлінні спільно з радою директорів затверджено програми з ремонтно-відновлювальних робіт навчальних закладів. Вони мають бути виконані впродовж літніх канікул. Значну частину обов'язків покладено на батьківські плечі. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.